опять всем привет! Я хочу показать, как сделать самодельные тиски из 40-го уголка и пару пластин. И если видео интересно, продолжайте дивиться, не забудьте подписаться на мой канал и продолжайте наблюдать за моим видео. Ну и погнали! Возьму вот таких два 40-ых уголка и сварю до кучи. Вот так получилось. Получилось типа 80-го швеллера. Дальше возьму вот такую пластину. И два отрезка такого уголка. И приварю до пластины. Вот так получается. Значит, сделал на трех пока прихватках. Получается вот так. Значит, дальше ставлю все назад. Буду сейчас проварить вот такую пластинку наверх. Предварительно положу вот так пластины, чтобы получился зазор. И положу крышечку. И это все обварю. Вот так у меня получилось. Усе я проварив, усе я позачищав. Значит, сплошный шов кругом. Без ніде ніяких кратерочків, все красиво, все зачищено. Приварив ось сюди от таких дві гайки на 18. Предварительно отрізав отаку ось шпильку. Шпилька на 18, значить по длині вона соответствує оцьому ось видвижному нашому механізму. Приварив сюди гайку, гранічитель буде з тої сторони. Возьму отакий отрізаний кусочок, проверчу отверстие на 18. Отверстие проверчене, буду приварювати. Пластинка отака приварена сюди, все чітко, красиво. Вирізав я із уголка отакі будущі наші пластини. Будуть вони отак ось встановлюватися зараз. В такому виді. Приварюватиметься ось сюди ось пластинка отак, щоб були в плоскості в рівній оці наші пластинки з уголків. А зараз я приварю ось сюди оцю пластину. Ну а пластину я обварив. Отак виходить. Зараз обіб'ю шлак. Ну і так виходить. В оцих двох пластинах я провертів по два отверстия на 8. І приварив сюди по гайки з другої сторони, тобто теж на 8. І зробив отакі щочки. Вони ще не дороблені, але я їх дороблю. Зараз я буду приварювати все до кучі і це все діло я отак буду затуляти. Буде в нас якби отакий вид. Зараз ми це все обваримо. Отак це виглядає на прихватках, покажу ще. Зараз буду оці боки оці закривати такими уголками. У мене отак вийшло. Все я обварив. Отак позачищав. Воно ще поки не красиво все. Значить, отак це виглядає. Зробив винт. Уже готовий, в принципі, з усім. Я приварив сюди 18-ту гайку. Сюди приварив 2 на 12 гайки. Все це обварив, обчистив. І отакий укинув прут на 12 теж, в принципі. І обварив його по краям, щоб він не випадав. Я все зварив, все почистив.
Вот такие получились у нас самодельные песочки, значит, в таком он виде, почищенные. Чистый уже в кінці таким лепестковым кругом на болгарку. Тоже зачистив лепестком оці ось щочки. Щочки зроблені під потай, болт на 8, під потай, значить, всередині на 8, а по наружці вийшло на 14. Ну, в принципі, смотриться і якби все класно, і все чітко вийшло. Зараз покрашу тиски. Такі тиски після покраски. Ну, а виліт складає 10 сантиметрів. В принципі, мені цього буде достатньо. Габаритних і всяких заготовок я зажимати не збираюсь. У мене є для цього отакі тиски. Якщо навіть на цих 10, у мене взагалі на цих тисках, на заводських тисках, складає виліт 9 сантиметрів. Мені їх взагалі вистачає, в принципі, на всі случаї, я б сказав. А ці, якби, будуть на вспомагательний варіант. І будуть вони працювати. Отак виходить. Отаким способом можна зробити самодільні тиски з обрізків уголка. В принципі, роботу я довольний. Самодільні тиски в мене вийшли. Так, звісно, потратив я на це цілий день. Сьомка займає половину часу. Тобто, якщо це день, то значить півдня я б робив би ці тиски. Ну, в принципі, якби це нормально по времени, я вважаю, за день зробити отакий вспомагательний аксесуар, це нормально. Так що, якщо реально відео було полезним і понравилось воно вам, підпишіться на канал, напишіть коментарі, поставте лайк, наблюдайте за моїми наступними відео. Всім пока!